можливо, красивий гол навесні мав забивати Зозуля. Лучкевич помітив у штрафному майданчику Безуса, який потилицею скинув на Зозулю. Роман акцентовано пробив головою на заваді взяттю воріт Ставпаньків. Конструктивна атака від Сталі – це вихід Васі навіч-навіч з лаштовкою. Рандеву відбулось завдяки своєчасній передачі від Вороніна та кволим діям Гує. Проте у вирішальну мить нападник спасував. Спроба перекинути голкіпера успіху не мала. Зрештою, як і перспективна атака Дніпра, Матеус спрямовував м'яч вздовж лінії воріт. Проте повз нього махнули усі, окрім Паньківа. Ключовий епізод першого тайму таки стався у штрафному майданчику Сталі. Проти Безуса не за правилами зіграв Пшеничник. Тож арбітер Арановський без вагань вказав на позначку. З 11 метрів м'яч транзитом від стійки у сітку спрямував Матеус. По перерві Дніпро розвинув успіх, хоча цьому щосили опирався Паньків. Спершу він зняв м'яч з голови Ротаня, потім заблокував першу спробу Бруно Гами. Аби завадити португальцю пробити вдруге, воротар вже не встигав підвестись. А на формальність матч-відповідь вже у компенсований час перетворили швидкі ноги Лео Матоса. Бразилець без надзусиль втік від оборонців, на мить випередив Паньківа та підсік м'яча у порожні ворота. 3-0. Дніпро перемагає Сталь.